Співробітники кримінальної поліції Мукачівського райуправління отримали оперативну інформацію про причетність жителя села Вільховиця до розповсюдження наркотиків. Відтак провели санкціонований обшук в помешканні фігуранта. Правоохоронці виявили та вилучили в зловмисника наркотик рослинного походження та порошкоподібну речовину білого і коричневого кольору, зіп-пакети та шприци, які використовувалися для пакування товару на дози. Загальна вага вилученого склала майже 2 кілограми, і за цінами чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати близько 800 тисяч гривень. Окрім цього, у зловмисника було вилучено набої різного маркування. Ці речові докази досліджуватимуть експерти. Слідчі помістили підозрюваного до ізолятора тимчасового тримання, і зараз вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Його дії в поліції кваліфікували за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, і відповідно до санкції цієї статті затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз у справі продовжується оперативна робота для встановлення каналу постачання наркотиків і місця їх реалізації.